Про контрнаступ Збройних сил України в цілому. Жодного контрнаступу не існує. Крапка. Це можна легко довести, якщо дивитись на карти різних іноземних організацій. От і все. А якщо там є маленькі вигризання території, це не контрнаступ. Це ілюзія, а не наступ. Під контрнаступом вони в інформаційному полі мають на увазі, що вони обстрілюють ворога, і це для них контрнаступ. От і все. Ось що таке український фейковий новинний контрнаступ в цілому. Поки вони кричать про контрнаступ, вони провокують росіян обстрілювати мирні квартали України. От і все. Своїми заявами, що вони зараз починають контрнаступ, вони провокують російських солдат обстрілювати військових ЗСУ. От. Насправді, навіть військові ЗСУ під Миколаєвом кажуть, що жодного контрнаступу нема, і вони знаходяться на оборонних позиціях. Якщо ви кажете про контрнаступ за місяць публічно, то який це контрнаступ, якщо ворог вже підготувався до нього? Ви просто судієте ворогу. От і все.